Вітаю, Одещина! В день ворог наніс ракетний удар по області. Одна з ракет черговий раз влучила у непрацюючий міст через Дністровський лиман. Ще одна була збита нашим підрозділом протиповітряної оборони. На щастя, постраждалих немає. Сьогодні зустріться з Генеральним консулом Греції в Одесі. Консул повідомив про готовність з грецької сторони прийняти в Афіна групу дітей з онкологічними захворюваннями з області разом із супроводжуючими та безкоштовно провести увесь необхідний курс їх лікування. Кожна дитина має шанс отримати найкращу терапію, і консул запевнив, що лікування буде проходити за найкращими європейськими стандартами. Тихає всі ночі, слава Україні!